ось так, як рідних, 79-літня Галина Андріївна щоразу зустрічає волонтерок Валерію і Наталю. Називає їх своїми рятівницями і не перестає дякувати. Вона з Сєвєродонецька. Перші два тижні повномасштабної війни прожила в підвалі місцевої школи. Поки навколо, здавалося, валився світ. Лише на початку березня жінка змогла виїхати зі зруйнованого окупантами міста. «Є одне місто, сказали, у машині, машина. Є одне місто. Хочете, жіночко, сідайте з нами. І ми їхали, я не знаю, куди їхали, тому що, я ж кажу, хрестились, тому що стріляли. Глянемо, там машина горить, там по дорозі, мости позривані. Ми не знали. Часами потім стали, там отож машин стільки стояло, ми часами стояли, ждали. Стріляли, ми вискакували, падали на землю. Ну, я вам не У неї двоє дітей, троє внуків і ще два правнуки. Та з усіма ними старенька втратила зв'язок майже відразу. «Ми в одному місті живемо, ми по різних вулицях. А то як почали стріляти, ну хто де ховався, хто може під домом, хто може куди в школі, в садик. Поки зв'язок був там не всіки, можна перезвонити, я там знаходюсь. А тоді вже все, тоді зв'язок, світ виключили, газ виключили, воду виключили, все. Нема нічого. Я навіть не знала, думаю, живі вони чи не живі, вони за мене нічого ніде не знали». Та разом з іншими людьми, які так само тікали з-під обстрілів, пані Галина спершу потрапила на Тернопільщину. «Мене привезли до бабусі, це каже наші родичі. І я становилась у тій бабусі. Дуже добра бабуся. Більше як 3 місяці там була. А потім уже родичі да, почалися вже там огурці, почалися помідори, я все, я раділа, тому що я хоч чимось зайнята була, тому що я плакала день і ніч. Ну, на бабуся успокоїла мене, я, тому що ну, ніякої зв'язі ніде нема. По ньому я ж не знала, де, хто, де. Ну, тоді ж теж приїхала до їх в одне время, приїхали якісь родичі. Які там вже родичі, я не знаю, які родичі. Вони мене не виганяли. Ну, я бачу, 3 сім'ї з дітками». Тож старенька вирішила шукати інше житло. Через нових знайомих домовилася про оренду будинку в місті Яремче. Платно. Залишків пенсії вистачило всього на 2 дні. «Я 500 гривень віддала за 2 ночі. Я побула 2 ночі і сказала, ну я не в состоянні. Мені потрібно, думаю, на ліки, мені в больницю треба. Ну яка в мене пенсія? Я не в состоянні, понімаєте? Ще й слов'я такі. Я кажу, ну дайте я хоч кип'яток якийсь, вона мені продала, поставила електрочайник і сказала. Я кажу, так, а якщо їсти щось ще можна зварити, там, хоч картошину, яку вона каже, що якщо я поставлю електропечку, 50 гривень ще будете за кожну ну, ніч за сутки і платити. Ну, я тоді теж так подумала, думаю, ні, я не втягну». Місяць тому, втомлена морально і фізично, пані Галина приїхала до Івано-Франківська. Сама, з одним наплічником, в якому були документи та деякі ліки. «Дзвінок пролунав з департаменту соцполітики про те, що жінка похилого віку просто нема куди її селити, нема в неї коштів себе утримувати, де забезпечити житлом. Просили, будь ласка, на хоча б там декілька днів для вирішення цього питання. Ну, людина ж не може бути на вулиці. Ну, відповідно, ми прийняли, в нас було на той час от місце, ми прийняли в дім матері і дитини, де живуть мами з дітками. Повторювала постійно, не виганяйте мене звідси, не виганяйте мене звідси. Ми, ну, вже так, знаєте, вже кажемо, ну, забудьте навіть таке говорити. От до того моменту, доки налагодиться, коли ми будемо знати, що ага, ми відпускаємо у безпеку, ми відпускаємо, що все добре, тільки тоді пані Ганна зможе покинути наш будинок». Окрім пані Галини, в цьому домі мешкає ще одна жінка-переселенка з дитиною. 3 дні тому ми прийняли її також, це вже було останнє місце в будинку, вже він переповнений. Також є наші мами, які з нами були до війни. 5 мам, бабулечка є, 6 дітей. І я. 12 чоловік, це постійно, це рух холодильника, це рух газової плити. Ну і з теперішніми цінами дуже дорого прогодувати. Ну вони всі під нашою опікою.
Тож волонтери теж просять про підтримку, хто б міг періодично закупити продукти харчування, оплатити оренду будинку чи комунальні послуги. Для них це буде неабиякою допомогою. Адже нині благодійний фонд «Час добра та милосердя» доводить до ладу ще один будинок за містом, де також зможуть поселитися вимушено переміщені громадяни. І на це, зізнаються волонтери, потрібні немалі кошти. Тим часом Галина Андріївна обжилася в новому домі. Тут їй виділили окрему кімнату. От мої речі, гляньте, все поскладно. Мені міста хватає. І тут в мене продукти, все. Дивіться, в мене тут все є. Я довольна всім. Для мене це дуже, дуже хороші умови. Тоді, як я їхала, в сапогах було двоє штанів і дві кофти, і куртка, і шапка на голові. Нічого, ну рюкзак у мене був, що в рюкзаку у мене документи були. Що, і то я не всі, я не, навіть ліки не всі я взяла. А ліки для цієї жінки життєво важливі. Уже рік її серце б'ється завдяки кардіостимулятору. Треба дуже дороге лікарство, яке оцю, якщо заб'ється ця штрубочка, там така тонюсінька, вона каже, як іголка така. Все, остановка серця. Я просто не в состоянні серце оплачувати. Може, якусь знижку зроблять, тому що дуже багато пописів. Ну, в мене одні таблетки, одні 10 штук, 500 з лишнім гривень. Це однітьки. Ті, що нужні, я їх повинна пити кожен день. А як з умоліці виписав, я взагалі по два рази пила. Витираючи мокрі від сліз очі, Галина Андріївна зізнається, нещодавно їй вдалося відновити зв'язок з донькою. Вона, як виявилося, теж мешкає на Прикарпатті та поки немає куди забрати стареньку. Втім, це не так важливо, зізнається бабуся-переселенка. Головне, що всі живі, а решту – і свої домівки, і свою землю. Після нашої перемоги відбудуємо і повернемо. Ірина Каленчук, Ярослав Лелет. Новини на Важі.